Сьогодні ми зустрічали представників місцевого самоврядування з міста Полтава, Житомир, Вінниця, Київ, Миколаїв. Ми ознайомлювали їх з паркувальною концепцією міста Дніпра, з паркувальним простором, презентували їм нашу інспекцію з питань контролю за паркуванням та знайомили їх з правилами паркування у місті Дніпра. Ця система багатофункціональна. Вона в собі включає як платні парковки, безкоштовні парковки, а також систему контролю та дотримання правил дорожнього руху. Це є системою саме інспекція, яка контролює за дотриманням правил і за дотриманням правил паркування. Що би хотілося відзначити від сьогоднішньої нашої зустрічі, це те, що нам було показано, як працює інспекція, як працюють програмісти, які забезпечують програмний супровід. Нам було показано, як працюють інспектори з паркування, як притягуються до відповідальності порушники, які порушують правила паркування, які запроваджені в місті. Також нам було представлено роботу, наочно показано роботу інспекторів з евакуації з моменту фіксації порушення до привезення, доставляння транспортного засобу на штрафмайданчик.